75 тисяч для майбутніх підприємців. Фонд «Східна Європа» виділив Отинійському ліцею кошти на реалізацію проекту «Соціальне шкільне підприємництво «Етнокод». За кошти придбали обладнання для вишивання різних етноековиробів. У проєкті взяли участь школярі різного віку. Не обійшлося без допомоги фахівців з освітнього центру «Агенти змін» Прикарпатського національного університету. Ілля Кочержук – учень 10 класу Отинійського ліцею. Хлопець каже, в проєкті «Соціальне шкільне підприємництво «Етнокод» взяв участь, аби набратись нового досвіду та знань. Переконаний, отримані інформація та навики стануть в нагоді. Я почерпнув для себе багато нового, дізнався більше про економіку, про навіть про пошиття таких деталей, таких. Це трохи для мене нестандартно. Такої ж думки і десятикласниця Анастасія Богак. Дівчина каже, не шкодує, що взяла участь в проєкті. Адже разом із однодумцями впродовж 3 місяців вчились не тільки вишивати, а й працювати в команді. Шкільне підприємництво – це ніби маленька родина, якій ми навчилися слухати один одного, ділитися своїми ідеями та організовувати свій час. На сьогоднішній час загальносвітовим трендом є збільшення фінансування конкурсними умовами. А саме різні конкурси та гранти, розповідає директорка Отинійського ліцею Наталія Гринів. От для того, щоб отримати такі фонди, потрібно виконати принаймні 3 умови. Перше, потрібно знати, мати інформацію про такі фонди і гранти, і як з ними працювати. Друге, це вміти правильно, грамотно написати проєкт. І третє, реалізація цього проєкту. Наталія Гринів продовжує. Виникла проблема з написанням самого проєкту. Тому звернулись до фахівців з проєктно-освітнього центру «Агенти змін» при Прикарпатському університеті. Вони займаються таким, що допомагають написанню проєкту, допомагають впроваджувати ці проєкти і залучати відповідно кошти для розвитку громад. Наш проєкт увінчався успіхом, отримали перемогу в цьому проєкті, і від фонду «Східна Європа» ми отримали 75 тисяч на реалізацію даного проєкту. Тетяна Солоджук, фахівчиня проєктно-освітнього центру «Агенти змін», розповідає, ідея пошиття етноековиробів є дуже цікавою. І така справа має право на існування. Тому, не задумуючись, разом з колегою допомагали вчителям. Допомагали у написанні проєктної заявки і консультували стосовно того, як правильно все викласти і правильно комунікувати з організацією грантодавцем. Тетяна Мигович, фахівчиня проєктно-освітнього центру «Агенти змін», каже, одним з головних завдань було донести до дітей поняття підприємницької діяльності. Діти всі працювали в такому спільній зв'язці, в такому натхненному якомусь стані, що ця праця дійсно була така, як в сковороди, сродна праця. Тобто праця, яка фактично робить те, що любиш, і ти ніколи не будеш працювати. За кошти, отримані з фонду «Східна Європа», придбали вишивальну техніку. Вчителі та школярі навчились виготовляти різноманітні вироби з орнаментами – захисні маски, органайзери, шопери, косметички. Отримали навіть перше замовлення – захисні маски для тренерів-консультантів проєктно-освітнього центру «Агенти змін» з логотипом їхньої команди. Радіє вчителька трудового навчання Ольга Процак, підкреслює, головне в цій справі – це терпіння і фантазія. Участь у цьому проєкті дала таку можливість рекламувати соціальне шкільне підприємництво не тільки в межах області, а й всієї України. Всім рекомендую брати участь у конкурсах, перемагайте, не бійтеся, тому що для дітей це в першу чергу розвиток. На цьому не зупиняються. В майбутньому планують збут витворів, а кошти витрачатимуть на різні потреби школи. Ми не завершуємо нашу діяльність, ми будемо її також впроваджувати. Ділитися досвідом, якісь виготовляти нові соціальні потребуючі проекти не тільки в школі, але й на регіональному рівні. І, звичайно, що обмін досвідом, я, мабуть, думаю, на такому обласному рівні з іншими соціальними шкільними підприємствами, які зараз діють у нас в області. Уляна Мокринчук, Андрій Гарашчук для подій телеканалу НТК.